Друзі, так, доведеться нам трішки перетерпіти такого от арктичного холоду, але хорошою позитивною новиною є те, що цей холод зовсім ненадовго до нас завітав, і дуже скоро очікуємо вже на різке потепління. Звичайно ж, найбільш негативним моментом в такій от погодній ситуації є саме ці різкі температурні перепади або ж температурні гойдалки, можна називати їх по-всякому, але факт залишається фактом, тому що дійсно дуже різко змінюються температурні умови, і загалом погода дуже динамічна. Ми зараз поглянемо, що там у нашому оновленому прогнозі погоди по Київщині, які ще там сюрпризи варто очікувати вже до кінця цього тижня. Але розпочнемо з найбільш актуального, з температури повітря. Отже, причиною цього різкого похолодання виступило так зване арктичне вторгнення, або ж різке таке динамічне надходження арктичного холодного повітря на територію України. Сьогодні це повітря ще буде продовжувати надходити до України, відповідно температури повітря будуть дуже низькими, і найближчої ночі також сильні морози затримаються. До речі, по Україні цього ранку навіть подекуди було до 20 градусів нижче від нуля. Це спостерігалося саме на Рівненщині. У столиці трішки вищі температури, але все одно ранок дуже морозний. Ну а скільки зафіксували термометри на даний час, зараз дізнаємось. Ну і також зазначу, що вже наприкінці цього тижня знову у нас різко зміниться температурний фон, тому що внаслідок надходження більш теплого атлантичного повітря температура вже буде знову зростати і очікуємо на відлигу. Але наразі у нас близько 13 градусів морозу, в день також температура буде дуже низькою, тобто якихось суттєвих змін температури на сьогодні не очікуємо, весь день буде дуже морозним. І ще також беріть до уваги, що вітер з півночі сьогодні може бути посиленим, навіть деколи поривчастим, а при таких низьких температурах, при посиленому вітрі, дійсно на вулиці буде дуже холодно. Ми знаємо, що чим більша швидкість вітру, тим більш холодно, дискомфортно буде вам на вулиці. І, звичайно ж, враховуючи ті низькі температури, враховуючи цей холодний вітер, ну що ж, варто одягатися сьогодні відповідно, тому що день буде холодним. Денний максимум температури, як бачимо, в межах 12 градусів нижче від нуля. І загалом буде переважати погода без істотних опадів, можливі навіть от сонячні прояснення. Буквально в останню годину ми спостерігали нетривале таке прояснення, але приємно було побачити сонечко над столицею. Ну і що у нас надалі? В четвер, як бачимо, вже мінус 3. Ранок і ніч четверга ще будуть дуже морозними. Найближчої ночі ми по Україні ще очікуємо температури в межах 15-20 градусів нижче від нуля. І у столиці також буде ще дуже холодно. І також завтра вранці. Але вже в денні години з другої половини дня температура почне зростати. І, як бачимо, близько 3 градусів морозу у післяобідні години вже зафіксують термометри у місті. Надалі у нас загалом вже буде переважати відлига, буде потепління. У п'ятницю та суботу вже 1-2 градуси тепла. І з початком наступного тижня також бачимо, що температури будуть вже дещо вищими. Тому це різке похолодання зовсім короткотривале в нас, але, звичайно ж, сьогодні і також найближчої ночі, друзі, побережіть себе, тому що температури будуть дуже низькими. Ну і нагадую, у столиці все ще слизько, спостерігається ожеледиця, не лише у столиці, по Україні загалом. Тому, водії, особлива увага в цей такий складний зимовий період.